Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні відео такого формату буду показувати, що ж продалось на різних аукціонах, де я потихеньку торгую. Ось, прошу вибачення, що давно не було відео, був дуже зайнятий. І у нас такий зараз час, що якось відео знімати не було ніякого натхнення. От, ну, сьогодні ось такий ось невеличкий огляд. Продаж, за, можна сказати, за тиждень. Ось. Ну і перше, що у нас було продано, традиційні ювелірні прикраси. От, такий ось блок марок. Купляв я у нас в місті їх на почті, але помилився і купив неповний блок. Думав залишити собі в колекції, але як неповний блок, рішив не залишати. І виставив на аукціоні Violet за 180 гривень. Була одна ставка і була продана за 180 гривень. Цікава марка з таким ось тисненням. Буду відправляти Укрпочтою. Наступне, що у нас продалося. І ось такий ось Sony Player. Не перевіряв, не було ні часу. Ось. Ну, був виставлений з аукціону, на аукціоні Violet за 1 гривню. В описі було написано, що не перевірявся. І тобто, без всяких претензій і запитань. Ставка була, стартова ставка була з 1 гривні. Ось і кінечна ставка 156 гривень. Було проданий ось цей подзвоночний плеєр Sony. От, наступне, що у нас продалося, ось така ось люлька. Здорова люлька, нова. Трапила до мене в руки. Ось. Ні. Якому палити не рекомендую, а так як антуражна ось така ось типу гуцульська люлька. Також було виставлено на аукціоні Violet з старту 50 гривень і одна ставка і за 50 гривень було продано дану люльку. Також поїде нового власника. Також було продано ось такі ось запчастини на класику, автомобіль у вас. 2101. Ось такі ось у нас повторювачі, поворотів. Були також продані на аукціоні Violet за 30 гривень. І поїдуть до нового власника. Ось ось повторювачі. Так, тут у нас ось такий годинничок. Репліка Rolex-у. Битий. Клобити. Не працює у нас заводна. Не виймається заводна. Не розбиралися. Я їх не розбирав, не дивився. Тому і до цінності ремонту також в даний час не прицільно. Ось виставлено на аукціоні Violet. Старт 50 гривень. В описі було зазначено, що побити не працює. От, і даний один був проданий за 50 гривень. Одна ставка і ось така ось продаж на аукціоні Violet. Так, далі не зупиняємося. Наступна. Ось купила в мене оптовий лот. Одна людина. Це у нас ось така ось 2 рупія. Шрі-Ланка. Дальше у нас Барбадос, кстати, за 8 гривень була продана дана монетка. Барбадос, 3 монети. Ось такі ось монетки, гарненькі. 3 монети були продані за 15 гривень, 5 центів. Так, Кенія 1 шилінг 2010 року. Також монетка була продана
у нас 10 гривень. Монетка Сінгапура також була продана за 3 гривні. Ось і Швейцарія 1 Ейре. Було дві монетки, були продані за 10 гривень. Тобто за кожну монетку 5 гривень. Такі ось цікаві монетки до колекції. Я думаю, що хто колекціонує дані монетки, буде дуже цікаво. Також були продані ті ж самі купцю значок «Стрий». І такі ось, я думаю, радянські часи хрестики. Тепер у нас католицький хрестик алюмінієвий. Може і радянських часів, не буду запевнювати, не знаю. Ось такий ось хрестик. Всі у нього вони алюмінієві. Новодільні. Дані 4 хрестики були у нас. Значок, кстати, старий був проданий за 5 гривень. А хрестики всі 4 були продані за 50 гривень. Дані хрестики, в принципі, дуже тяжко продаються на аукціоні, бо є рідкісний. І можна придбати такі хрестики в різних церковних магазинах. На цьому наші. Ну, може бути продовження, якщо ще будуть продажі, буду знімати і далі показую. Сподіваємося, буде продовження. Так, мої дорогі друзі, ще одна продаж. Тут у нас 100 різних марок. Продані вони, ну, в принципі, обичні ходові марки, які клеїлись на звичайних поштоматах країни, різних країн Європи. Як також тут потрапляють американські. Тут 100 штук були продані за 80 гривень. Так що будемо далі продовжувати. Так, продовжуємо наше відео з продажами. Ось така ось моделька. Mercedes-Benz. 1.32. Версія в металі і такий Volkswagen. Зараз не скрывати, відповідати таке ось цей задній відео. Теж продані сюди модельки за 50 гривень. Також продана книжка, так, це на 100 гривень. На 100 гривень також у нас продана книжка. Дійсно, у нас там такий собі. Ось книжка вся таки у нас 1911 року. Біографія. Дійсно, цікаво. Такий ось надпис. Ось книжка в такому, звісно, страшненькому стані. Але було продано. Аукціони Віоліті за 100 гривень. Ось така ось книжка. Поїхати сьогодні до нового власника. Також були продані такий годинник Avon. Якщо не помиляюся, 30 гривень. Це дорого, але це такі від продажі. І ось такі, що я думаю, що їм продадуться. Через 2 годинники QQ партію і ось такі також пара 50 гривень. Ось такі ось продажі. Продовжуємо далі знімати.